Доброго ранку! Відповідно до статті 33 Конституції України, кожен громадянин має право на вільне пересування, вибір місця проживання. Тобто, як раніше ми казали, що кожен громадянин прописаний за місцем проживання. Зараз слова прописки немає, є місце реєстрації, місце проживання. В зв'язку з цим хочу звернути вашу увагу, що законом обмежені терміни, коли ви повинні повідомляти державну установу про зміну свого місця проживання і відповідно реєструватися. Такий термін встановлений в 10 днів. Тобто, якщо ви знімаєте з реєстрації місця проживання і приїжджаєте на інше місце проживання, протягом 10 днів ви повинні зареєструватися за новим місцем проживання. Якщо ви тимчасово виїжджаєте на інше місце проживання, ви повинні повідомити про це відповідний орган протягом 7 днів. Такий обов'язок встановлений для осіб, які є учасниками судового процесу. Це сторони, позивач, відповідач, третя особа, зацікавлена особа. Це сторони в кримінальному процесі, потерпілий, обвинувачений, підозрюваний, свідок, і експерт та інші особи, які є сторонами в справі. Це боржники по аліментам і боржники по усім іншим борговим зобов'язанням, відносно яких є виконавче провадження, в тому числі навіть, коли є штраф за порушення правил дорожнього руху. Це є особи, які призиваються на військову службу. Чому законодавець встановив такі обмеження? Тому що сторона в справі, особливо в цивільному процесі і в адміністративному, і в господарському, повинна бути повідомлена належним чином про час розгляду справи, де особа повинна з'явитися, незалежно від того, в якості кого вона приймає участь в цій справі. Ця судова повістка направляється за місцем реєстрації, місця проживання, тобто за постійним місцем проживання. Якщо цей лист не вручений особі і повертається, по закону судова повістка вважається врученою. І тоді пояснення громадянина про те, що він був у відрядженні, у відпустці або на заробітках, до уваги не приймається. Тому закон і передбачає, що якщо ви знаєте, що ви повинні з'явитися в суд, або вас викликають до суду, ви повинні повідомляти про те, куди ви виїхали, якщо в тому місці ви будете перебувати більше одного місяця. Крім того, які підстави для того, щоб зняти вас примусово без вашої згоди з обліку місця реєстрації? По-перше, знятися з реєстрації можливо в добровільному порядку, коли особа приходить сама і знімається з цієї реєстрації. З реєстрації знімаються в зв'язку із смертю громадянина. Однак є судові рішення, на підставі яких відповідний орган знімає громадянина з реєстрації без його повідомлення і без поставлення відповідного штампу в його паспорті. Це є судове рішення про припинення права власності на спірне житло. Це рішення суду про припинення права користування особи цим житлом. Це судове рішення про виселення. А також особа знімається з реєстрації у разі оголошення її померлою або визнання безвісно відсутньою. І за таких обставин вже не треба додатково ставити питання про скасування реєстрації місця проживання. Необхідно звернути увагу, що законодавець в зв'язку з конфіденційністю інформації обмежив видачу довідок з адресного бюро стосовно місця проживання особи. Якщо раніше кожен міг піти в це адресне бюро і замовити довідку про місце проживання будь-якої особи, зазначивши її прізвище, ім'я, по батькові, приблизно вік її, то на сьогоднішній день така довідка видається лише за згодою особи, відносно якої витребуються ці дані. Тобто кожному громадянину без моєї згоди ніхто мою адресу не дасть.
Такі відомості може витребувати правоохоронні органи, органи прокуратури або суд, в провадженні якого знаходиться справа. Тому, відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу, якщо особа пред'являє цивільний або адміністративний позов до громадянина, перш ніж відкрити провадження в справі, суд робить запит в адресне бюро і перевіряє місце реєстрації відповідача або іншої особи, яка повинна бути викликана до суду. І саме туди направляється судова повістка. Тому, якщо ви не хочете, щоб ваші права були порушені саме тим, що вам не вручена судова повістка або інше судове рішення, ухвала або інше повідомлення, яке може порушити ваші права та впливати на ваші обов'язки, ви повинні дотримуватись вимог вказаного законодавства. Шануйтеся, і у вас все буде добре.